Електрика номер два. Да, Діксон? Ну, що сховалися? Пішли, хлопці? Пішли, хлопці, там ще й курка бігає. Все як завжди. Хтось ходить, Кася ховається. Курки бігають. Пішли ще з хлопцями, знаю, познайомишся. Чи ні? Чи ні? Все? Нагулялися? Отаке. Отаке. Я ж я два рази лякалася. Все. Все, на сьогодні мені вистачить. Хто знає, поки додому дійду, може ще пару разів лякаюсь. Да, Кішон? Да, ти став обережний, котик. Обережний. Ну, тут прикольно. Сливи валяються, галича валяється. Все в одній купі. Якось так воно росте. Да, все-таки мяв. Все-таки мяв. Додому? Чи ще ні? Ти ще полазиш там? Полізу, кажу. Як це я по цьому піньку не лазила? Досі. Да? Недосмотр. Недогляд. На кисінець? А що ти пищиш? Ну, да. Все треба розвідати, кота. Потім піду, каже, на чужі гарбузи. О, а там ще один кіт у нас шастає. Ну, дуже популярний город, як я подивлюся. Що? Що дерево, ласка? Влазиш? Лізаємо? Пішла по чужих городах. Що? Інший транспорт у нас тут може є, да, Діксон? Кася у нас заховалася. Тікає. Да, морда? Морда собача. Морда собача. Я ж казав Касі, що вона буде ще пару разів лякатися, нехай машина від'їде. Дому тобі весело і хорошо. Кася боїться.